Василь Лобід – медик 128-ї бригади. Де тільки не доводилося рятувати життя військовиків. Чоловік каже, що за день неодноразово доводилося рятувати життя побратимів, але разом з тим доводилося й самому виживати. Обстріли не припинялися ні на мить. Пересаджували на Христу, і тут же я вертався, вже діставав по рації, що треба їхати на Балучі, на Алюмініку, на наших санітарках. Ми замальовували медичні хрести, замальовували зеленою або коричневою фарбою, щоб не видно було червоного хреста, тому що ще більше діставалося по машині. Медик знав і загиблих земляків. Неодноразово спілкувався із Олександром Капушем. Справжній патріот та надійний хлопець, з яким не раз чаювали, згадує Василь Лобід. Капуш – розвідник. Ну, як вам сказати? Ну, він як земляк, в першу чергу, звісно, він це коли прибігав, бо він же розвідка, вони постійно бігали. Коли забігав, то він все забігав до нас. Ми були земляки, ми були двоє з Ужгорода. Нелегко було й волонтерам. Для збору необхідних речей допомагав хто чим міг. А далі найважливіше завдання – доставити зібране і самим якось прорватися і вцілити. Я навіть не можу сказати, було важко чи не важко. Знаю, що це було потрібно через поля, якими-то тайними дорогами, тайними тропами. Тобто там, де немає блокпосту, де не можуть нас затримати вооружені незнакомі дяді. В один із виїздів нас обстріляли. От їхали, доїжджаємо, там позиція була. Бойці окопувались, а в це час із лісу по нам, по бойцям, автоматної очереди. Пані Вікторія разом із своїм чоловіком Олександром – одні з перших, хто допомагав військовикам 128-ї, зокрема і закарпатцям. Знали і декого із загиблих. Те, що прийшло на нашу землю, це страшно, це дуже страшно. Бо ми побували там, ми знаємо, що це, і не дай Бог, щоб це прийшло сюди. І хлопці, які стоять зараз, хлопці, які полягли, вони віддали життя дійсно за наше нормальне життя. Когось знали, але не всіх. Але це все одно дуже боляче. За відвагу та патріотизм військовослужбовцям присвоїли нагороди посмертно. 17 родин із 19 отримують відзнаку за своїх героїв. Нагородження посмертно. 17 родин загиблих військовослужбовців, які реально загинули у зоні проведення АТО. Відзнаки начальника Генерального штабу. І це є відповідні церковні нагороди учасникам бойових дій від автокефальної православної української церкви. Нагороджується відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України учасник АТО, старший солдат Варга Василь Васильович посмертно. Рідні та близькі полеглих воїнів не шкодують сліз. Чому забрав тебе Бог рано? Душа твоя в небесній млі. Настала вічність невблаганна залишитись в сирій землі. Ой, не набулись ми з тобою, ще скільки було мрій, думок. Прийшли до мене і сповістили, що ти загинув як герой. Я мріяла у ріднім колі разом зустрінем півстолітній ювілей. Прости мені, мій рідний брате, прости мені за все, ой, брате, брате. Окрім загиблих, нагороди також отримують більше сотні демобілізованих військовиків 6-ї хвилі мобілізації.